Сільський совет приїхав туди, вигрузили. Вигрузили, приїхали на другу точку. І коли вони вже приїхали сюди, то там, на той точці, як почали гатить. Раз, два, три, чотири, п'ять, а потім градом. Ми тут почали ховатися в хаті під дома, а там гатили. Люди привичні, думають, що нічого не буде. Така молода. Так здалеко довго, навіть звука не було чути. Раз, шльоп, тут упали, а вони тут упали. Шльоп уже біля них.